Україні. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений сьогодні вранці на Донбасі. Ще двоє зазнали бойових травм напередодні. Окупанти майже 60 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Атакували з гранатометів та кулеметів, а на окремих напрямках застосовували БМП та протитанкові керовані ракети. Зокрема, били по околицях Кримського, Новотошківського, Золотого та Майорська. Від початку цієї доби найманці 8 разів обстрілювали позиції об'єднаних сил біля Водяного та Широкиного. На адмінкордоні з Кримом напередодні не працювали пропускні пункти. На КП «Каланчак» пішоходи перетинали його, як завжди. А ось автівки направляли на інші пункти в'їзду. Зрештою, транспорт почали пускати у звичному режимі. Інцидент пояснили збоєм у базах даних митниці. Тим часом на території анексованого півострова повністю припинив роботу пункт пропуску «Чаплинка». З боку російських окупантів не пропускали ані людей, ані автівки. За словами очевидців, там немає світла. У Києві троє невідомих пограбували ювелірну крамницю і стріляли в охоронця. Від поранень чоловік помер. Інцидент стався напередодні ввечері біля станції метро Нивки. Чоловіки в масках увірвалися в магазин, забрали ювелірні прикраси і втекли на темно-синій автівці, повідомили в поліції. Згодом машину нападників знайшли спаленою. Всередині правоохоронці виявили коробки з-під прикрас та зброю. У столиці оголосили оперативний план для розшуку і затримання зловмисників. Бійкою, затриманнями та кримінальним провадженням закінчилися нелегальні нічні перегони в Рівному. Все відбувалося на паркувальному майданчику одного з торговельних центрів, яку вподобали місцеві дрифтери-любителі. Про все докладніше розкажуть наші кореспонденти. Ось вони, нічні розваги рівненських дрифтерів. І в будні, і в вихідні паркувальна зона одного з торгових центрів перетворюється на майданчик для перегонів. Раніше там приїжджали хлопці на «Жигуля» і стояли собі, спілкувалися. Ніхто не крутив, ніхто нічого. Потім це все переростало все більше, з'являлись більше люди, які розуміють, що їм нічого за це не буде. Мешканці сусідніх будинків, скажуть, втомилися від реву моторів і скрипу гальм. Навіть без глушителя ганяти неможливо. А тут же в основному будинку одні пенсіонери. А хочуть при цьому це саме. При такій погоді вікна пооткривають, балкони пооткривають. І щоб свіже повітря зайшло, хоч поспати нормально. Субота, 11 серпня. На парковці біля торгового центру, крім автогонців, жителі найближчих будинків. Просять дрифтерів не шуміти. Поліція бере територію в оточення. Спочатку все мирно. Та ось на парковку проривається бус. Кілька віражів і поліція поривається зупинити дрифтера. Той таранить поліцейський «Пріус» і продовжує рух уже із копом на капоті. Раптом на парковці з'являється близько сотні невідомих у балаклавах. Битами вони розтрощили 2 припарковані автомобілі, розповідають очевидці. Хто ці люди, досі невідомо ні дрифтерам, ні поліцейським. Постраждали автомобілі людей, які взагалі не мають відношення ні до дрифту, ні до якихось нелегальних змагань чи то, якби, зборів. У копів теж втрати. 2 розбитих «Пріуси» і 3 травмованих «Патрульних». В нас є одна затримана особа, яка чинила опір працівникам поліції, яка пошкодила, протаранила поліцейське авто. Відповідно, що до нього порушено кримінальне провадження, погроза або насильство працівнику правоохоронного органу. Також в результаті цих всіх дій був складений один адмінматеріал. Перегони незаконні, нагадують дрифтерам у поліції. І обіцяють. Вже неодноразово складалися адміністративні матеріали. Майбутнє буде набагато більш жорсткіше і комплексне реагування. Таких ситуацій не було б, якби у автогонців був майданчик для тренувань, нарікають любителі екстриму. Та поки що спеціального треку для перегонів немає. І місцеві сподіваються, що поліція таки вгамує дрифтерів. Юлія Касян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне.
На Львівщині, неподалік від села Крехів, просто вздовж траси невідомі викинули біовідходи – останки свиней. За приблизними підрахунками, їх близько 6 тонн. На місці події співробітники Держспоживслужби відібрали зразки, підозрювали, що забили тварин хворих на африканську чуму. Та результати виявилися негативними. Останки тварин вивезли, щоб утилізувати. У сирійському місті Сармада злетів у повітря п'ятиповерховий житловий будинок. Загинуло щонайменше 39 мирних жителів, з них 12 діти. Під руїнами залишаються десятки людей. У підвалі будинку був склад снарядів, здетонувало кілька боєприпасів. За даними силовиків, приміщення належало торговцю зброєю, пов'язаному з терористичним угрупованням «Аль-Каїда». 6 нових лісових пожеж спалахнуло у США за минулі вихідні. Нині у всій країні зафіксовано близько 100 осередків займання. Горить територія площею понад 600 гектарів. З вогнем борються 30 тисяч пожежників, зокрема рятувальники з Австралії та Нової Зеландії. Найбільше палає в Каліфорнії. Нинішнє займання там наймасштабніше в історії. Спалахнули нові лісові пожежі і в Канаді, в провінції Британська Колумбія. Сталося це через удари блискавок. Загалом понад 140 нових осередків займань. Вогонь охопив понад 3 тисячі гектарів лісу. Мешканці більш як тисячі будинків евакуйовані. Лісові пожежі у провінції не вщухають з липня. Загасити полум'я заважають сильний вітер та суха погода. У провінції оголосили надзвичайний стан. Про жертв не повідомляють. Усі поліцейські польського містечка Камінь-Поморський вийшли на лікарняний через хронічну втому. Схожа ситуація і в двох районах міста Щецина. У поліції пояснюють, це не протест. Така ситуація склалася через недостатню кількість працівників на дільницях. У літній період більшість правоохоронців беруть відпустки, а решта вимушені працювати понад норму. І через перевтому тепер не можуть виконувати свої обов'язки. Бебі-бум у Васильівському зоопарку на Запоріжжі. Днями там народилися четверо левенят і стільки ж перських леопардів. Хто доглядає малюків у звіринці, де сьогодні перебувають понад 30 хижаків сімейства котячих, розкажуть наші кореспонденти. Щоб нагодувати цих прутких кошенят, у господаря зоопарку в прямому сенсі не вистачає рук. За пляшку з молоком тут не дитяча боротьба. Ось це вже хищники з першого дня народження. Вот они уже друг другу расцарапывают мордили. Они уже, каждый из них, сейчас хочет с кем-то подраться из-за еды. Утім, коли маленький хижак ситий, він значно поступливіший, каже Олександр. Для того, чтобы они были более социальными, их нужно выкармливать самим. То есть 3 недели их кормила мама, и вот уже неделю кормим мы. Ну, слово «кормим» – это как-то, видите, с боями происходит. Ці перські леопарди – не єдине поповнення в зоопарку. На грудному вигодовуванні зараз 4 левенят. Вдача в них спокійна, можна і на руках потримати, і погладити, але недовго. Ну от реально 2,5-3 місяці – це просто маленька катастрофа становиться. Вони не розуміють, що вони великі царапучі, пригають на голову, там царапаються, кусаються. В общем, становиться вже чим-то неуправляємим і страшним. А поки, звісно, няшечка. Олександр Пилишенко та його центр реабілітації диких тварин прославився 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, він на місяць пішов жити в клітку до хижаків і прийняв пологи у левиці. Світає крана, смотри, смотри, як вони. Лише в цьому зоопарку народилося вже понад 60 левів, а крім них ще десятки інших хижаків. Вихованці з Васильівки живуть у Туреччині, Ірані, Арабських Еміратах, Франції. Можливо, Україну покине і це левеня, коли підросте. А поки що йому потрібен ретельний догляд. Наприклад, щоденний педикюр. І от він, от так от, акуратненько, ми йому подтачуємо. Звісно ж, йому не дуже подобається. Ему хочется бегать, а тут такие процедуры, как у всех маленьких деток, это не в плане, да? Із дня на день у Васильівському зоопарку буде нове поповнення. Приплоду чекає ще одна пара левів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер. Поки що це всі новини. Наступний випуск готуємо для вас на 9-ту. Залишайтеся на Інтері.